просто не ставте в холодильник теплі продукти. Тобто, нехай вони остинуть спочатку на підвіконні, а лише потім, коли вони вже будуть холодні, їх можна ставити в холодильник. Це значно зекономить вам електроенергію. Також не ставте холодильники біля батарей або ж приладів, які мають якісь нагрівальні елементи, які можуть збільшити температуру. Не забувайте в пилососі чистити контейнер чи мішечок, в який збирається пил. На третину заповнений такий контейнер робить споживання пилососом електроенергії на до 40% більшим. Велика рекомендація переходити на енергозберігаючі діодні LED-лампочки. Якщо звичайна лампа розжарення, в неї строк це десь 1000 годин, то LED-лампочки, якщо це не якась китайська підробка, а дійсно хороша лампочка, то десь до сотні тисяч годин. Налаштуйте в комп'ютерах режим енергозбереження. Налаштуйте його перехід в сплячий режим, це значно зменшує використання електроенергії тоді, коли ви ним не користуєтесь. Вимикати ті електричні пристрої, які ви не використовуєте, вимикати їх з розетки, тому що вони все одно, навіть коли ви ними не користуєтесь, вони все одно якусь частинку електроенергії вживають, і відповідно так ви можете до 10% зекономити електроенергії. Зробіть так, щоб штори закривали тільки вікно. Тобто штори дуже добре утримують тепло в приміщенні, але якщо штора закриває батарею, відповідно вся більша частина тепла від цієї батареї буде уходити в стіну. Коли ви робите ремонти і хочете собі поставити теплу підлогу, дуже добре подумайте про планування в квартирі, тобто де будуть стояти ваші меблі. Тому що може бути таке, що ви зробите теплу підлогу в тих місцях, де ви не будете, які ви не будете використовувати, під меблями, наприклад. Не забувайте закривати крани, ремонтуйте сантехніку для того, щоб вона не капала. Встановлюйте лічильники, ті, в кого ще немає, тому що це значно збільшує там психологічно можливість економити. Тобто це заставляє економити. Приймайте душ замість ванни, менше митись не треба, але просто це можна робити швидше. Економте хоча б для того, щоб економити власний бюджет. Все те, що зекономлене, воно зароблене.